23 травня. Сьогодні зацвіли перші липки у нас в Одеській області. А у мене прилетів фрій. Так, прямо біля хати поставив на дереві міні-вулик на 6 рамок. Там у мене стоїть чи 2, чи 3 рамки зі старою вощиною, або не вощина, а сушью. Може, вощина, не пам'ятаю точно. І сьогодні прийшов з роботи, бачу, там вже якесь є якийсь рух. Якийсь рух прилетів. Бджоли бачу різні. І чорненькі, і риженькі. Може, і мій бути малий якийсь ройок. А може, якийсь інший прилетів. Факт остається фактом, що навіть отак на невеличкій висоті, може, метр два-два з половиною, такі прості речі, можна заманити рій. На шовковиці, до речі. На шовковиці. І отак працюють бджілки. Думав, то розвідниці, але їх дуже багато. Працюють, щось носять. Приємно.